Змагання парапланеристів, театралізовані дійства, виступи гумористів, музичних колективів, ігри, розваги, конкурси. Все це і не тільки запланували провести у Тернополі в рамках свята зими, яке відбудеться 11 лютого. З 10 години до 13 всі локації, які будуть відбуватися, це в основному будуть відбуватися в парку Шевченка, біля острівка Чайка, де будуть відбуватися міжшкільні конкурси снігової скульптури. Це центральна алея до острівка закоханих, міський турнір з хокею, це водойма Чайка, показові виступи спортсменів-сноубордистів, які були заплановані, знаю, мають практично відбуватися, лижні перегони, зимовий футбол. Також цієї суботи запланували чимало заходів і для малечі. Серед іншого будуть змагання на санчатах, дитячо-ігрові заходи, спортивні естафети. А о 13-й годині на набережній Стави розпочнеться концертна програма. Окрім того, традиційне наше спалення опудала, розваги саме зимових обрядових свят. Але цьогоріч я хотів би наголосити, що в нас 11 число також є складова не тільки спортивна, не тільки мистецька, а є складова патріотична. В цей час у нашому місті відбувається великий збір соколят, і от в 19:00 основна сцена переноситься на театральний майдан. І от там, на театральному майдані, відбувається величезна концертна програма за участі відомих гуртів. Щодо спортивних заходів, то на свято зими їх також запланували чимало. Серед них і змагання парапланеристів, в яких візьмуть участь 20 спортсменів з західного регіону України. Вони будуть змагатися у влучності приземлення. Будуть, скажімо так, зі сторони білої вони будуть розганятися, підніматися на парашуті і приземлятися в районі набережна, де от катер в нас, пристань катера і надставна церква, в цьому районі будуть приземлятися на точність в певному вказаному місці. Звичайно, хто буде найлучніший, той переможе, отримає кубок міста. Триватиме свято зими протягом усього дня до 22-ї години.